Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про три основні міфи, що стосуються остеопорозу. Міф перший: остеопороз не лікується. Це абсолютно невірно. Остеопороз лікується його можна ефективно і безпечно лікувати. Проте для цього потрібно два основних чинники: перше це досвідчений лікар, і друге це бажання пацієнта. Міф другий. Остеопороз можна вилікувати лише приймаючи кальцій і вітамін Д абсолютно ні. Для ефективного лікування остеопорозу призначаються більш сильні препарати, так звані антирезорбенти, які разом з кальцієм будуть будувати нову кісткову тканину. Тому тільки комбінація антирезорбентів і кальцію і вітаміну Д дасть ефективний результат при лікуванні остеопорозу. І міф третій: вилікувати остеопороз можна за рахунок ін'єкцій уколів. Абсолютно ні. Тому що лікувати остеопороз можна лише забезпечуючи організму належне надходження, крім антирезорбентів кальцію і вітаміну Д. Тому, якщо у вас залишаються питання щодо лікування остеопорозу, пишіть у групу, звертайтесь до нас у центру. І я впевнена, ви отримаєте відповіді на свої запитання.